Два дні візиту на Закарпатті, кілька десятків звернень від громадян. Такі результати робочого візиту одного з лідерів політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» Віталія Купрія. Нардеп побував у Рахові, Хусті та Виноградові, розповідає. Жителі області жалілися на неналежну діяльність «Укрзалізниці», тотальну корупцію в органах самоврядування, незаконну вирубку лісів та неналежний стан доріг. Були виставлені нереальні індикативні показники, як має працювати митниця. І вже планується, що Закарпаття отримає додатково за місяць 60 мільйонів на ремонти доріг. Одне з питань, що обговорював з жителями гірських районів – будівництво малих гідроелектростанцій на річках краю. Вчора він піднімав питання по гідроелектростанціям. Ми одразу вже пишемо депутатські звернення, у мене це швидко робиться, і ми всі передаємо в інстанції. Усе почути депутат довів до відома обласної влади краю. Немало проблемних питань озвучили активісти і в Ужгороді. Це, зокрема, забудова зелених зон, дерибан землі, неврахування мером на одній із сесій питання конфлікту інтересів. Однак поспілкуватися з міським головою Андрієвим укропівцю не вдалося. Каже, той буквально втік із запланованої зустрічі. Виділялися 22,7 мільйона гривень у якості компенсації автоперевізникам за перевезення пільгових верств населення. Кінцевим власникам цих маршрутних фірм, компаній, які займаються перевезеннями, є Ужгородський міський голова. На зустрічі з пресою представниця закарпатського УКРОПу Власта Негря повідомила журналістів про підтримку ринку вживаних авто. Каже, нині на розгляді у комітетах Верховної Ради запропоновані проекти законів. Буде зниження акцизу, стане обов'язковим сертифікація. І будуть також автомобілі, можна буде техогляд робити тут, в Україні. На завершення зустрічі Віталій Купрій повідомив, всі звернення, які отримав від жителів, сформує у депутатські і направить у відповідні інстанції. На своєму сайті kupriy.info заповнити форму, заявку, вказати, чому порушено його право, і він одразу отримає зразок мого депутатського звернення.